житло, працевлаштування та релокація підприємств – основні проблеми, з якими зіткнулися переселенці на Тернопільщині. Під час тренінгу збирають гроші на безпілотних для ЗСУ. Центр готовності цивільних навчав тернополян на симуляторі протитанкової зброї. 14-річний тернополянин розробив портативну зарядку. Нею можна заряджати старлінки. Вдруге вирушив захищати Україну. Житель Тернополя із псевдобезіменний боронить північний кордон із Росією. У Тернополі відбувся форум «Інтеграція внутрішньопереміщених осіб на Тернопільщині» під час програми «Єднання заради дії». У ньому взяли участь представники громадських організацій, місцевої влади, переселенці та міжнародні донори, каже регіональна координаторка програми «Єднання заради дії» Яна Шкуратова. Це першочергово житлове питання, це питання працевлаштування і самозайнятості, це питання релокації якихось тих бізнесів, підприємств, які люди мали там. Під час форуму також організували ярмарок, на якому переселенці, які тепер живуть на Тернопільщині, представили свої бізнеси. Оксана Ліхтіна переїхала до Тернополя з Луганська в 2014 році. До війни працювала бухгалтеркою, в Тернополі почала займатися вишивкою. Ми приїхали, у нас була маленька дитина, ми з чоловіком ходили, ремонтували квартири, брали, вона там на стільцях спала, ну, важко було трошки з роботою. І потім я влаштувалась в вишивальний цех, ну, там такий потік, ми масово шили, вишивку робили. І трошки навчилась, мені це сподобалось. І коли стало питання, чим би я хотіла займатися, ну і грантова програма така була на підтримку. І ця програма дозволяла не кошти отримати, а обладнання. І потихеньку навчилася сама кроїти, шити, вишивати. І зараз, ну, це моя така маленька моя справа, я шию вдома. За участь у форумі голова представництва управління ООН з гуманітарних питань Антон Йозеф Хаген. Ми плануємо продовжувати підтримувати внутрішньопереміщених людей, як ми це робили торік. Будемо забезпечувати життєво необхідною та базовою допомогою. План гуманітарного реагування на 2023 рік передбачає допомогу понад 11 мільйонам переселенців в Україні, і для цього нам потрібно 4 мільярди доларів. Ми вже почали фандрайзингові кампанії, де залучаємо міжнародних донорів для того, щоб покрити потреби, які зараз є в Україні. Антон Йозеф Хаген каже, оглянув ярмарок виробів внутрішньопереміщених осіб. На питання, що йому сподобалось найбільше, відповідає. Вишиванка, звичайно. Також листівки з вельми відомим псом – патроном. Адвокаційна менеджерка програми «Єднання заради дії» Валерія Вершиніна розповіла про мету форуму. Протягом всього, можна сказати, 2022-2023 року ми займаємося тим, що напрацьовуємо різні шляхи покращення комунікації і інтеграційних програм для внутрішньопереміщених осіб. І для нас особливо важливо, що зараз тут, у Тернополі, створюється Рада внутрішньопереміщених осіб при обласній адміністрації. Це консультативно дорадчий орган, який фактично посилює голос ВПО, дає можливість краще вивчати, аналізувати потреби внутрішньопереміщених осіб та напрацьовувати спільні рішення та політики, які дозволять покращувати інтеграцію ВПО в регіоні. На сьогодні в Тернопільській області зареєстровано 80 тисяч внутрішньопереміщених осіб, розповіла Яна Шкуратова. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів. Суспільне новини, Тернопіль. Що робити, якщо цілитися? Тата недалеко, 200 метрів, окей, вітер є чи немає? Та вітра немає, значить бойових поправок немає ніяк. Температура норм, окей, немає морозу, немає спеки, все хорошо, граната важка, я розумію, як я буду стріляти. Інструктор з протитанкової справи Дмитро із позивним «Спікер» розповідає, на що потрібно зважати, коли цілишся із гранатомета. На столі поряд лежать різні зразки гранатометів та протитанкових ракетних комплексів. Щоб дізнатися, як застосовувати таку зброю, на захід прийшли 30 чоловіків і жінок. Я лікар-інтерн, закінчую навчання і прийшла сюди, щоб отримати нові знання, оскільки моя країна знаходиться у війні досить довго вже. І мій обов'язок знати і бути підготовлений. Тому я тут, щоб принаймні зрозуміти, що це таке, і коли в мене буде навчання, я вже мав якісь хоча б базові знання, і тоді вже ефективно практикуватися. Інструктор Дмитро розповідає, під час навчання учасники ознайомилися із зразками гранатометів, які найчастіше використовують Збройні сили України. Слава Богу, є невеличка колекція вже відстріляних реальних зразків, деактивованих макетів заводських.
на яких можна попрактикуватися, потримати це все в руках для того, щоб потім в процесі самонавчання, самоудосконалення вже було що згадати, якісь тактильні відчуття збереглися. Під час навчання учасники також спробували стріляти з протитанкової зброї з симулятором. Навчання гранатомети та ПТРК – основи застосування протитанкових засобів у сучасній війні – це захід від Тернопільського центру готовності цивільних. Учасниками стали ті, хто переказав гроші на безпілотник для Збройних сил, каже координатор центру Максим Черкашин. Мета сьогоднішнього заходу – показати людям ту палітру ПТРК, палітру різноманітних видів зброї, які є, як вітчизняних зразків, так і іноземних, основи поводження з ними. Ще загалом центр готовності цивільних по Україні працює так, що навчання є безкоштовними, виключно за донат на різноманітні цілі. Зараз ми збираємо безпосередньо на безпілотник, на фонд Сергія Притули. Тому що ми переконані, що навіть гривна – це вже є певна допомога. Ми не кажемо, що там це має бути якась певна сума, будь-яка сума підійде, але люди повинні знати, що це навчання щось вартує. Ганна Кисіль, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Дев'ятикласник Марко Лаврін навчається в українській гімназії імені Івана Франка у Тернополі. Хлопець у вільний від навчання час з підручних матеріалів майструє ліхтарики та зарядні пристрої до гаджетів. Їх зробив близько 30. Почалося з того, що почали масово виключати світло планово. Треба було працювати там на комп'ютері. І появилася ідея зробити з використаних електронних сигарет. Це найдешевша ціна була тоді на акумулятори. Купляв використані одноразки, розбирав їх і робив спочатку павербанки різні, щоб телефон заряджати. Далі перейшов на такі от великі станції. В даному пристрої використовується близько 97 таких акумуляторів з сумарною ємкістю 320 Вт. Наприклад, Starlink бере від 70 до 100 Вт. Це можна 4 години живити, виходить Starlink. Розробку Марка Лавріна протестували фахівці Тернопільського технічного університету, розповідає учителька фізики Галина Ремез. Його винахід побачили спеціалісти. Ця розробка, чим вона відрізняється і чим вона цінна? Тому що вона зроблена з матеріалів, підручних матеріалів. Вона має низьку ціну, її легко ремонтувати. Міні-електростанції змайстрував, щоб допомогти українським військовим на передовій, розповідає хлопець. Сьогодні він прийшов до волонтерського центру, щоб передати прилад. Добрий день. Добрий день. Слава Україні. Героям слава. Я Ніна, я є волонтер десантно-козацького рою, а ви до нас з чим? Хочу передати вам ось таку зарядну станцію. Ой, щось таке інтересне. Скажи, це ти сам зробив це все? Так, 3 тижні тому. Це насправді зарядна станція, за допомогою якої можна заряджати там телефони, павербанки, камери. Там дрони навіть. Хлопець показує, як працює електростанція. Він заряджається від звичайної автомобільної зарядки на 5 ампер. Монтовано в нього швидку зарядку, яка буде заряджати весь цей пристрій до 3 годин, від 2 до 3 годин. Волонтерка десантно-козацького рою Ніна Стець каже, міні-електростанцію, яку сконструював школяр, відправлять в одну з бригад, яка воює під Бахмутом. Хлопцям буде набагато легше, коли вони можуть зарядити в машині і заряджати павербанки. Свою розробку планує вдосконалити, розповідає Марко Лаврін. Цього павербанка ємність батареї 320 Вт, а в того, що я зараз роблю, то там буде 2 кВт. 2 кВт – це 2000 Вт. З таким потужним інвертором, щоб вже можна було машину заводити напряму, можна буде там чайник навіть живити, бойлер, там до 5 годин буде тримати той пристрій. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Я стараюся більш тримати фізичну свою підготовку, ну і бути сильнішим. Старшокласники на заняттях з фізкультури займаються за старою програмою. Вони починають із пробіжки, розминки, здають нормативи на вибір, грають ігри, розповідає вчитель фізкультури Тернопільської школи номер 8 Володимир Лесик. Чи загальна зарядка йде у нас розминочка, ми так само даємо багато різноманітних справ, щоб вони більше діти рухалися. Фізкультура за програмою нової української школи охоплює багато видів спорту. Наразі за нею навчаються учні 5-6 класів, розповідає вчитель-методист Любомир Бенцел. Є традиційний спосіб
проведення уроків фізичної культури, де перед початком навчального року діти вибирають певні модулі, по яких вони можуть, якими хочуть займатися. А в новій українській школі стало набагато цікавіше, тому що модулів стало дуже багато, їх більше 64. І також вчитель пропонує дітям, якими модулями ви хочете займатися. За словами Любомира Бенцела, у Тернопільській спеціалізованій школі номер 3 обрали 12 модулів. Серед них – флорбол, легка атлетика, баскетбол, футбол, фрізбі, черлідінг. Насамперед, це все залежить від матеріальної бази. А вихід з положення в нас є самостійний. Ну, для прикладу, я виготовляю з пропіленових труб там ворота, бар'єри. Вчителі мені кафедри допомагають. Деякий інвентар ми купляємо. Одним із модулів у новій українській школі є змагання Cool Games, розповідає Любомир Бенцал. Це естафети. У них беруть участь усі діти на уроках, а ті, кому вдається найкраще, можуть представити свою школу на змаганнях. Зараз триває тернопільський міський етап цих змагань, каже Любомир Бенцал. Антоніна Журихіна на Cool Games у команді тернопільської школи номер 4. Дівчина навчається в 6 класі. Я люблю уроки фізкультури тим, що можна пограти в волейбол, баскетбол. Декому можна побігати, а я люблю такі рухливі всякі вправи. Вчитель фізкультури з 4-ї школи Тернополя Олег Клапач займається зі своїми учнями у перерві між естафетами. Каже, незалежно за якою програмою навчаються діти, головне в уроках фізкультури – зацікавити їх займатися спортом. Наша навчальна програма і наше міністерство дозволяє вчителям свої нововведення вводити. Ми завжди виштовхуємося, звичайно, від наявної матеріальної бази, але завжди даємо дітям таке, щоб їм було цікаво. Ганна Кісіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Коли ми приїхали на позиції бійців з підрозділу територіальної оборони Тернопіль, що боронять Сумщину на кордоні з Росією, якраз був обід. Хлопці кажуть, готують смачно. Їх товариш на псевдодруг безіменний до війни мав творчу роботу. Художник-скульптор, а так у мене своя станція була в автомобілях. Російсько-українська війна почалася для нього у 2014 році, коли він пішов медиком у підрозділ добровольчого українського корпусу «Правий сектор», каже Безіменний. Це було, коли ми Червоноармійськ тодішній, ми працювали по ньому якраз, віджимали. Оце звідти в мене почалося мій шлях. Я більше був як санінструктор, скажімо так, медик. 24 числа я вже був на ногах, 7 годин ранку я вже був із команді. Боронити Сумщину, каже боєць, дуже допомагало місцеве населення. Тоді якраз на тому напрямку, коли вони на Сумщину більше так витягували вже свою покалічену техніку, люди серйозно там були налаштовані для того, щоб не було окупант. Дуже багато людей допомагали місцеві. Допомагали окопи ладнати, виводили стежками мисливськими, такими болотами нас проводили. Друг Безіменний має двох дітей – сина Олександра, 15 років, і донечку Яну, 10 місяців. На питання, як ставиться син до того, що його батько пішов на війну, чоловік говорить. Ну, та він ще маленьким був, він розуміє, що до чого. Це прекрасно розуміє, що якщо я не піду, інший батько, то хто буде захищати їх? А дружина як? Дружина прекрасна. Вона все прекрасно розуміє, вона знає, що по-іншому не може бути. Щоб не втрачати навички художника, Безіменний у вільний час розписує тубуси гранатометів побажаннями окупантам. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко, Суспільне новини, Сумщина. Thank you.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.